Вікторія Дейнега розповідає, що відвідала чимало країн світу, але вперше зіткнулася із подібним ставленням до клієнтів туроператора. Наші поїздки ми завжди бронюємо через цього ж туроператора. Наші подорожі ми завжди бронювали через цього ж туроператора і ніколи не стикалися з такими проблемами. Мабуть, це скоріше виключення. Тим не менш, залишати все просто так не будемо і плануємо домагатись справедливості та відшкодування моральних та матеріальних збитків. Забіжанка розповідає, після 10-денного перебування на відпочинку на острові біля берегів Танзанії разом із співвітчизниками 3 дні очікували вильоту додому, але рейс до Києва компанії SkyUp Airlines без пояснення причин скасовувався. Близько 200 людей, серед яких були родини з маленькими дітьми та люди похилого віку, кілька разів розвозили по готелях та знову повертали до аеропорту. Зараз ви бачите, як саме українці очікували на виліт у приміщення аеровокзалу. Почали дзвонити в консульство. Почали телефонувати у консульство України у Кенії. Там нам відповіли, що знають про нашу проблему та займаються її вирішенням. Загалом шаблонні фрази і нічого конкретного. SkyUp не відповідав, але я особисто писала листа до компанії. Не було конкретної відповіді щодо вильоту і від туроператора JoinUp. Відправити борт до України вдалося лише наприкінці 3-го дня незапланованого перебування українців на острові Занзібар. Всі впечатлення від відпочинку, це времяпрепровождення у океана, були іспорчені. Всі враження від відпочинку та перебування біля океану були зіпсовані. Тобто ми повернулися із відпочинку втомленими, більш змореними, ніж до вояжу до Занзібару. Повернулись із матеріальними втратами, адже квитки з Києва до Запоріжжя довелося купувати. Двічі. Вони просто згоріли. І хто за це буде нести відповідальність, незрозуміло. Вікторія Дейнега каже, що разом із іншими туристами, котрі були змушені чекати відльоту до України з Занзібару, зараз готують колективний позов до суду щодо відшкодування моральних та фінансових втрат. Ситуацію журналістам Суспільного прокоментував юрист Станіслав Гришин. Що робити, як стягувати шкоду? Це загальна норма, там цивільна відповідальність передбачена цивільним кодексом, плюс спеціальні норми, які містяться там, наприклад, в законі про туризм. Але в будь-якому випадку споживачам, тобто туристам, необхідно повністю збирати увесь наявний пакет документів, стягувати і майнову, і моральну шкоду. І фактично це може бути зроблено як з туроператора, турагента, так і відповідно з перевізника, який не забезпечив вчасно цей переліт. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит на ім'я генерального директора товариства із обмеженою відповідальністю JoinUp Юрія Альби з проханням надати відповідь, з яких причин виникла затримка авіарейсу із Занзібару, котрий був запланований на 13 лютого. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.